Що, на мій погляд, ще важливо? Доступ до інтернету. Рівень проникнення інтернету по Україні складає приблизно 35%. Якщо порівняти, скажімо, Росію і розглядати тут Росію як такого доброго конкурента, то це 43%. Східна Європа приблизно 50%. І тут ми дійсно серйозно відстаємо. Якщо говорити про мобільний інтернет, то 3,5%. Та ж Росія показує 18%, Європейський Союз – 24%. Хоча я можу сказати, що тут у мене є певний оптимізм. Я згадую, коли, працюючи головою правління Приватбанку, я перший раз привіз електронну картку Візу. Ми запровадили, якщо не помиляюсь, це було приблизно там 15 років тому. Ми дарували керівникам картку Візу. Ніхто не знав, що це таке. Вони були здивовані. Раніше, говорили, були порядні люди, якісь пляшку коньяку дарували. Тепер невідомо, що за картка. А тепер, якщо подивитися, то 36 мільйонів українців є володарями 48 мільйонів банківських електронних карт. Мені здається, що якщо подивитися і на розвиток інтернету, то ми маємо зростання 15% в рік. Якщо порівняти, скажімо, з тою ж Польщею, це 7%. Тобто я бачу, що якщо трошки допомогти галузі, трошки допомогти ринку, ми можемо достатньо швидко вийти на рівень, скажімо, тої ж Східної Європи і бути тут абсолютно конкурентно здатним.